Как удобно, да? Если будет не советую. Блин, на украинском. На украинском, да. Чекаем еще на момент. Доброго дня. Ми з Бородинської громади. Це колишній Тарутинський район Одещини, який відповідно до програми децентралізації, територіальної реформи Тарутинський район було поділено на дві немаленькі, скажу, територіальні громади. Ми представляємо сьогодні Бородинську громаду, Бородинську селищну раду. Разом зі мною присутній начальник відділу охорони здоров'я нашої громади. І поруч зі мною ваш випускник Козаченко Олександр, який більше року працює у нас. Ми слідкуємо за всім тим, що проходить в державі стосовно медичної реформи. Бачимо різні варіанти. Різні пропозиції, але для нас, для керівника, для мене особисто як керівника громади, є одне завдання – це наближення послуг до мешканців нашої громади. Наша громада велика за площею, у нас самих більших в Одеській області по площі, мешкає 16 тисяч громадян, мешканців. Громада практично почала свою роботу з нуля, тому що все те, що було в районі, залишилось в Тарутинській громаді. Центральна районна лікарня і інші структурні, але ми почали з нуля, і я думаю, що Господь Бог зробив нам такий подарунок, щоб ми збудували свою громаду з нуля, і через деякий час побачили свої результати. Ми свою громаду сформували таким чином, щоб послуги були наближені максимально до мешканців нашої громади. Тому перш за все, що ми зробили, що стосується медичних питань, це поставили завдання, щоб сімейний лікар працював в селі, і громадяни відчували турботу, саме увагу, турботу з боку первичної медицини. То ми єдині, хто в Болградському районі створив первичної допомоги. Ми зробили таку структуру, отримали відповідну ліцензію, працюємо з НСЗУ. Разом з тим ми зробили так. Мій принцип, я за фахом є біолог, і взагалі кажу, що все має розвиватися еволюційним шляхом. Тому, перш за все, моє завдання – робити конкурентні засади для того, щоб отримати якісь певні результати. Тому ми пішли на такий крок разом з утворенням центру медичної допомоги. Ми запросили двох ваших студентів, які приїхали до нас, і вони стали працювати самостійно фізичним особам підприємцям. Це саме Олександр і Ілля Русов, двоє хлопців, які приїхали до нас. Ми умовно закріпили за ними відповідні населені пункти. Буквально за деякий час, невеликий час, вони отримали 1600-1700 декларацій. Сьогодні громада не запитує, де ваші гроші. Вони самостійні всіх своїх фінансових питаннях. З їх слів, я розумію, що їм сподобається, але це може більше сказати Олександр, я за нього казати не буду. І подальші наші кроки, ми вважаємо, що вся первинна медицина має бути утворена саме на фізичних особих підприємцях. Ми залишили всі фельдшерсько-акушерські пункти,
Ми утворили додатково ще дві амбулаторії. Зараз у нас 5 амбулаторій в громаді. Вчора на пленарному сесії сесії ми утворили 5 амбулаторію, яка буде центром для сімейного лікаря. Відповідно. Вся матеріально-технічна база міста, місце дислокації сімейного лікаря. Тому ми вважаємо, що перевід медицини має бути саме за фізичними особами підприємців, тому що вони дуже цінують, працюють на свій авторитет. І я, коли приходжу в населених пунктах, я тільки слышу, відчуваю подяку від мешканців нашої громади саме за цих хлопців, які показали, що вони прийшли виконувати відповідно свою місію. Цей шаг дозволив тим лікарям, які вважають, що вони мають сидіти в кабінетах в центральних районних лікарнях, сімейним лікарям, і пацієнт має приходити до них. Вони теж підняли свій стільців і почали приїжджати на село. Спілкуватися про своїх пацієнтів. Тому в нашій громаді вся первинна медицина буде саме за фізичними особами-підприємцями, лікарями, і нам потрібно таких 6 лікарів. Ми сьогодні пропонуємо двом вашим випускникам, які за фахом вийдуть в сімейні лікарі, ми запрошуємо до Бородинської громади. Які умови, ми теж скажемо. У вас навчається наша землячка, яка через рік продана. Вона в наступному році отримує відповідну освіту і диплом, вона приїде до нас. Я не сказав, що саме в 2018 році, будучи керівником адміністрації Тернопільської громади, я приїжджав з головним лікарем центральної районної лікарні та головним лікарем первинної медицини. Ми запропонували свої пропозиції, і до нас приїхали 8 лікарів. Вони працюють сьогодні в Тернопільській районній лікарні. Що стосується вторинної ланки, то ми працюємо над тим, щоб в першому півріччі цього року ми відкрили свою лікарню, Бородинську селищну лікарню. Тому нам потрібні фахівці, нам потрібні терапевти, нам потрібен врач-рентгенолог. То нам ще скажете більше, хто нам потрібен. Які наші умови? Умови, які були в 2018 році, то ми запропонували 100 тисяч подйомних. Приходить до нас молодий фахівець, ми укладаємо з ним договір. Протягом місяця ми виплачуємо 100 тисяч підйомів, він відпрацьовує нас 3 роки. Якщо він забажає відпрацювати у нас 5 років, ми гарантуємо, що ми йому надаємо житло з правом приватизації. Не буду казати, що ми зробили саме в Тарутинській громаді, тому що це вже Тарутинська громада. Що ми сьогодні пропонуємо? Перш за все, ми пропонуємо, розуміючи, що в 18-му році 100 тисяч – це були одні гроші, зараз це інші. Тому ми пропонуємо, що протягом 2 років, тобто приїхав до нас молодий фахівець, ми кажемо, що перший рік – перший місяць він отримує 100 тисяч гривень, але прив'язуємо договір до євроеквіваленту. І другий рік, через рік рівно теж. Складаємо контракт на 3 роки. Кстати, скажу, що хлопці, коли приїхали, давайте на 3 роки. Через деякий час приходять, Іванович, ми готові вкласти на 5 років. Тобто зараз у нас з ними 5 років. Тому ми пропонуємо підйомні, ми надаємо житло, де вони будуть проживати,
Ми збудували у нас в громаді готель, так, можна сказати так, де вони будуть наші, тобто відповідні кімнати, де є, на першому поверсі буде їдальня. Все необхідне є саме в цьому приміщенні. Відпрацьовую 3 роки, кажу, що я знайшов кохану, я знайшов другу половинку, я залишаюся у вас, укладаю з вами контракт ще на 2 роки, і він вибирає собі житло, яке є, якщо інше ми не побудуємо до цього часу. Ми проплачуємо і даємо право отримати це житло приватне. Комунальні послуги ми теж беремо сенс. Готові турбуватися про спілкуватися, да? Про спеціалістів, цінувати їх труд і мати їх на відношення. Для сімейних лікарів ми намагаємося надати транспорт, який можемо. На жаль, Саша чекає там через фермерське господарство. На жаль, на фермерське господарство нам обіцяє вже більше 2 місяців. Ну, сподіваємося, що виконує свої умови. Якщо ні, знайдемо, як купити, як зробити для того, щоб у них був транспорт. Що стосується самої лікарні, ми відремонтували відповідні приміщення для старинної ланки, для лікарні загального закладу. Ми враховуємо, що буде це терапевтичне відділення, дитяче відділення. Ну, будемо орієнтуватися на відповідні пакети, які пропонує НСЗО. Як постанову прийняти? Так. І зараз ми практично закупили нову УЗІ, вже підписали, виявили тендер, сказали. Запускаємо, що робимо, ми знайшли гроші 4 мільйони закупити рентген оборудовання, тому що нам НСЗО Міністерство охорони не дасть ліцензії без відповідного обладнання. Працює лабораторія, вже працює. Все, що необхідно для того, щоб ми отримали відповідну ліцензію, ми готові і робимо все для того, щоб її отримати. Але без фахівців ми не зможемо. Ми можемо, у нас є лікарі, але є лікар, який вже, скажімо, за віком. І ніхто не каже, що він завтра не буде працювати, нехай працює, але маємо ставку робити на молодь. Маємо працювати на перспективу. Дуже сподіваюся, що у нас вийде. Дуже сподіваюся, що студенти побачать нашу зустріч сьогодні. Готовий, якщо є такі, то вже кого це питання турбує, ми готові хоч сьогодні укласти договір і сказати, що після отримання диплома він приїжджає до нас, ми робимо то-то, то-то, то-то. Тобто він має зрозуміти, що він вже знайшов роботу. Я розумію, що всі в місті Одеси не будуть працевлаштовані. У одеських врачів є свої діти і так далі. Гадайте, як у генерала є свої діти. Але отримати відповідну практику, відповідний досвід можете отримати у нас. І якщо вам подобається ці роки, то залишитесь у нас. Я хотів сказати, що Бородинська громада – це глибинка, да? Але вона найкраща. Це периферія, але це найкраща периферія. Кажуть, що хто попив Тарутинської Бородинської водички, він остається назавжди. Тому я вважаю, не буду розказувати про громаду, не буду розказувати, що в нас є, але маєте приїхати, побачити. Прийти для себе вчитися. Якщо є бажання, то ми готові ще раз приїхати, коли буде зручно для більшої кількості студентів розказати
Але я впевнений, що в нас вийде. Все вийде. Получилось один раз, вийде і другий. Має, якщо будемо працювати в цьому напрямку. Не сказав, що ми закупили стоматологічний кабінет новий з нуля. Чи не це? Чи не це? Є бажання. Лікар, рентгенолог, лікар, діагностозі і так далі. Це навіть якщо буде якісь проблеми з пакетами ЗЗУ, ми готові фінансувати за рахунок місцевого бюджету. Ми готові фінансувати цю лікарню з місцевого бюджету. Впевнений, що послуги, в тому числі медичні, мають бути найближче до мешканців нашої громади. У мене все. Якщо є запитання, то ні. Якщо не буде, так. Така от його медичного факультету, то буде не смітально жити. Власне, чи подавали ви заявку, щоб бути базою проходження макстерматури? Не подавав заявку. Я чому питаю, тому що в прошлому року змінювався порядок розподілу до інтернатури. Там проходить розподіл в залежності від рейтингу студентів і тих пропозицій, які надає Міністерство охорони здоров'я. Мене я питаю, якщо б наші студенти випадали свою пропозицію, як це була б база вчення інтернатури, наші випускники приїхали туди, як вже лікарі-інтерни на відповідну базу, так, побачили, були б вже змогли. За сімейною медициною один рік, два роки, щоб зробити інтернатуру, вони б вже залишились, були як свої назвали. Я тому і питаю, тому що... Не подавали таку заявку, але ми готові подати таку заявку, що якраз... У вас є час. Так, коли є час. От вас якраз відділом інтернатури. Так. Заявляючи відділом інтернатури. Дивіться, для того, щоб подати за у вас, ви кажете, працює лікар. Якщо цей лікар має першу або вищу кваліфікаційну категорію та може бути куратором для цього лікаря інтерна, то так ви можете подавати таку заяву. Ну, на базі первинної медицини, ну, є, у нас є лікарі з досвідом, не можу сказати, які категорії, але можна ну, це пояснити. Тому що у вас ще є час, а мені, якщо ви вмовляєтесь до 1 березня, ви можете подати заявку до МОЗу. Так. Ну, зрозуміло. Вдячно вашій стороні. І коли на МОЗ, враховуючи тут розподіл, який відбувся в прошлому році, да, от ті пропозиції, які нам надало міністерство, практично всі студенти їх обрали, там залишилося. Теж одиниці, так? Тому вони вже б зрозуміли, що якщо вони отримують вільний дозвіл, вони практично не можуть вступитися. Змінилась система. Так звані гарантійні листи, вони не працюють. Тільки, будь ласка, подавайте студентам, сподіваємося, так. Інвестиційних студентського самозвітування, вам розповість всім своїм студентам про це. Ми залишимо контактні телефони. Цим питанням займається Дмитро Васильович. Він сьогодні виконує роль менеджера, який має організувати роботу в медичній галузі нашої громади. Тому всі питання до нього. Він відповість, організує, зробить для того, щоб було правильне, було результативне. А що стосовно підтримки молодих лікарів, стосовно підвищення кваліфікації, чи плануєте ви підтримувати їх участь там в міжнародних конгресах? Чи тільки з у нас прийнята програма, у нас прийняті ті програми, які стосуються охорони здоров'я, і там передбачено виділення коштів на саме для. У нас створений інститут безпрогресної освіти, так, організували. Якщо потрібна якась робота, ми розуміли щось.
все потрібно зараз нагоди. Певна чистість валів повинно. Я вам скажу, він саме здобує. Тому що ми розраховуємо саме на молодь. Ми маємо досвід, я маю досвід, який ми зробили в 18-му році. У нас приїхали із Черкаського сільника. Приїхав. До нас приїхала з Херсона жіночка. Але чомусь отак вони працювали 3 роки і їхали. Розумієте? Маємо досвід, який до нас так і приїжджав недавно. Людина, яка за фахом, але коли подивилися в трудовій книжці, не зовсім так. Розумієте? Тому я завдяки цим хлопцям, які приїхали, я дуже їх поважаю. Я готовий допомагати 24/7, але вони роблять авторитет громади на сьогоднішній день. Розумієте? І не тільки для нашої громади, мають дуже дивляться сусідні громади, що вони там роблять, що там відбувається. І потягують. Діти обіжаються. Ну, зачем і як? Ну, треба йти в громаду, треба йти к людям, треба приїхати в амбулаторію, показатися, щоб тебе побачили. А так, не сказав, що ми в цій системі знайшли і роль для наших ФАПів, да? Фельдшерських пунктів, для медичних пунктів. Якщо не помиляюсь, первинна те законодавство, яке було спочатку стосовно медичної реформи, не передбачало ж медицинські пункти. Але ми розуміємо, що вони у нас мають стати диспетчерами, ніж сімейним лікарем і вторичними, зрозумієте, да? І якщо Олександр обслуговує 3 населених пункти, якщо всі його пацієнти, декларанти, да, будуть йому телефонувати, це не буде робити. Тому, якщо людина захворіла, вона звертається до завідувача ФАПу. Перше питання, яке питають, а хто у вас сімейний лікар? Іван Іванович? Олександр? Ілі? Сам? Так. Ні-ні, ну я примірно так говорю. Или Илья связывает. То есть мы идем к элементам телемедицины. Понимаете, о чем я говорю? На каждом папе мое будет відповідний интернет. А мы провели в минулому році волокно до кожного папу, до кожного села, до кожної школи, до кожного закладу. Нам держава надала 1,5 мільйона гривень. Ми це зробили. І є тільки інтернет. Подзвонили з відповідачем ФАПу. Іван Іванович, це ваш пацієнт. В кожному ФАПі ми робимо, майже вже зробили, є аптека. Тобто, якщо потрібно, лікар виписав, призначив, отримав. Якщо не допомогло, скажу так, медикаментозно, може я не лікар, не кажу, лікування, то тоді лікар приймає рішення, що потрібно вам. Отримує відповідне електронне направлення. Так ми працюємо, так ми робимо. І вважаю, що ми діємо правильним напрямком до результату. Є ще питання? Так, якщо можливо, враховуючи те, що більше студентів інтернів так онлайн, так, будь ласка, особи нашого колеги, Віка, да, поділитися своїм досвідом, так, роботи і розказати, як ви там працюєте, щоб наші студенти послухали вас. Економічно обґрунтовані місця. Це важливо. Все бажано повинен сказати, що мені дуже подобалось. Я багато років працював на Кудещині. Я працював в різних закладах: 5-й больниці, 10-й больниці, 12-й больниці, обласної больниці, швидкої медичної допомоги. Цього я з 17 років як волонтер.
подальшому з 18 років офіційно роботи, це про це можна трудова книжка сказати. Набравшись багато досвіду та понявши, чого я хочу в житті, я прийняв себе рішення, що я вважаю покинути Одесу та перейти на периферію. Я був у різних місцях Одеської області, в Балті, більшою частиною северної, північної частини Одеської області. І наприкінці я зупинився на Балтійській громаді. Це громада, яка розвивається. Це означає те, що, допустимо, в Одесі, в 20-й поліклініці, маємо там 10-й УЗІ апарат, який був куплений 10 років потому. Він застарив. Бородінська громада теж отримує УЗІ апарат через 10 років, який буде зовсім новітній. Це дуже удобно на даний час. Потім, як ми очолили приватну структуру сімейної медицини, брали багато досвіду з різних приватних структур, стоматології, європейські приватні медицини. Це означає, що ми під'єднали комп'ютеризацію нашої системи, дзвони пацієнтів, слідкування за ними, конфіденційність їх даних. Тобто, якщо раніше цим займався лікар, у мене 1000 та 2000 пацієнтів, кожного треба перетелефонувати, приймав ліки чи не приймав ліки, куди він повинен прийти ще раз. У нас того немає, у нас є комп'ютерна система, яка за всім слідкує. І вона підказує, що тобто, завтра 5 пацієнтів, які треба зателефонувати, а завтра там один пацієнт, якому потрібно те, що та те, що. Тобто ми під'єднали іменно комп'ютерну систему до нашої роботи. І людям це сподобається, вони будто ми з другої планети. Ані такого ні жодного разу не бачили. І це допомагає нам, тобто ми працюємо, я б сказав, що устаємо, різні дні бувають, але в цілому мені робота подобається. Я встаю так, щоб сильно, я маю час, щоб розвиватися, щоб дуже гарно працювати. З того дня, як ми прибули до громади, розпочали свою роботу, знизилась смертність, знизилась виклики швидкої медичної допомоги, серцево-судинних катастроф, і та покращили життя людей, які не могли ходити, дозволити собі деякі їжі, які страждали на різні заболівання, вони лишили, ізбавилися від тих проблем в своїй житті. Ми улучшили їх качество, додавши інноваційний сервіс. От те, що я хотів сказати про нашу роботу, про нашу працю. Я б скажу, хоч і їжу в своє рідне село, мені родственники говорять, вже за 90-92 роки. Діти на школу тих мальчиків. Ніколи ніхто ко мені домой не приходив, і ніхто не інтересувався моїм здоров'ям, чесно говорю, в душі. Дуже приємно, наверное, чути вашу принципну ситуацію. Скажіть, будь ласка, а ви не хотіли опанувати стати лікарем паралельно ультразвуковою діагностикою? Я чуть наближатись вже до західного президента. Да. Так, вам самому було цікаво, так, ви лікуєте пацієнта, так, ви бачите, і що було, що стало після вашого лікування. Це насамперед, було б теж логічно. Коли це був шостий курс до виїзду на інтернатуру, до того, як поїхав по громадам, ми потрібно з моїм колегою оволодіти цією спеціальністю ще на шостому курсі. Потім ми коли ми вже приїхали в громаду, ми працювали, у нас є багато зобов'язань різних. Це і статистики, це і обучення. Так, ми це вважали, але вже на час ми не маємо часу на це. Але в подальшому, в будущому, ми, звісно, я сподіваюся, краще час з'явиться, так, зможете. Це різні проєкти, які займають багато часу, і вони потребують, на жаль, більшого уваги. Как пациент сердечного заболевания требует больше, чем пациентам заболевания. Это просто як пропозиція. Це на шостому курсі ми вважали іменно цього, володіти цим навчанням. Це було дуже зручно. У нас 5 амбулаторій, і норма у нас по громаді – це 6 сімейних лікарів.
Це буде добре, тому що часть населення має сімейних лікарів вторичних. Розумієте, а то, що центральна реабілітація залишилася так. А ми хочемо в кожній амбулаторії, ми хочемо, щоб це була сучасна амбулаторія, не просто вивіска. Але там має бути своя маленька лабораторія для аналізів. Зараз є достатньо апаратури, яка може робити автоматичні тепло. Тому ми є вже такий апарат, Бородіна, маємо, щоб люди не їздили за 20, за 30 кілометрів і так далі. Тому лікар сімейний буде об'єднаний разом з бюджетними працівниками, які ми будемо платити заробітну плату і платимо заробітну плату з місцевого бюджету, це буде поєднання. Сімейний лікар Поповець може собі дозволити на теперішній час фінансувати одну особу, що вони роблять. Але ми маємо об'єднати зусилля для того, щоб було і тут краще, тут добре, і тут добре. Було все краще. Що від цього нас звинувати, от, да, у нас вже йде конкуренція. Первинна ланка, яка бюджетна. А що вони роблять? А що вони роблять для громади? А де ПДФО від заробітної плати? Розумієте, ревностно відноситься. Це нормально. Ну, коли є здорова конкуренція, коли є подтягивается, поверьте, интересуется, стремятся к чему-то. А мне нужен, нам нужен результат. А результат что? Здоровые люди в этой громаде. Вот и все. Поэтому мы будем объединять, как бы кому не нравилось. Говорю, что такой организации, как коммунальная установа, центр надания первичной медицинской допомоги, не будет. Будут лікарі-фоховці. А все інше у нас буде фінансуватися за бюджет через відділ охорони здоров'я. І вторинна ланка – це буде Бородинська селищна лікарня. Це є Бородинська селищна лікарня. Там, де лікуються в стаціонарному режимі, ну, який направлений пацієнт, який направлений від... І третя ланка – це у нас екстрена медицина. Для нашої громади є одна станція швидкої медицини, але на наше населення і на нашу громаду за нормами має бути дві. Минулому році нам сказали, що да, буде, почалася війна. В цьому році ми отримали, що не можемо поки зробити, але зробимо. І саме станція екстреної медицини має знаходитися на найвіддаленому населеному пункті, щоб зробили дистанцію двічі. Норми змінилися. Тому наша громада, впевнений, буде прикладом, як розбудовувати територіальну громаду в сучасних умовах, буде прикладом для всіх громад Волинського району, або, мабуть, і Одещини. Якщо до нас приїдуть молоді лікарі, ми їх чекаємо. Я додав ще декілька аспектів, чому не потрібно боятися їхати до нас саме сімейним лікарям. Ми робимо моніторинг суспільства, громади нашої, відчуття людей. І ми бачимо, що розмови йдуть. Дайте нам такого лікаря, який буде жити з нами, який буде працювати тут, ми всі перезаключимо договори тут на місцях. Іван Георгійович своїм таким рішенням він створив дійсно конкурентні такі умови і з'явився попит. А попит, ви знаєте, що не заставить довго чекати на пропозицію. Попит на лікарів є, тому що люди в інших куточках громади, в нас вони поділені на економічні такі округи, і з інших таких економічних, а чому в нас немає? Чому в Петрівці сидить хлопчик там, працює, в нього є авто, в нього є пацієнти, а чому ми повинні їхати за 50 кілометрів в районну лікарню за банальною довідкою, я захворів, там в мене температура, я вчитель, але мені потрібно відстояти, проїхати в автобусі. І я впевнений, що
на 100% повний пакет договорів в цих людей, в цих лікарів будуть. Але за умови, що до нас прийдуть дійсно люди, які будуть хотіти працювати, і люди, які будуть хотіти не лише заробляти, а й лікувати людей. Ми бачимо, не даремно, я вам вже говорив, що не задоволені цими хлопцями. У нас були випадки екстрено, коли хлопці допомагали рятувати життя. Все ми чуємо, все ми бачимо, і люди дуже вдячні цим хлопцям. Хтось каже, я спілкувався з одним фахівцем в галузі медицини, він сказав, що ви робите ставку на молодих? Вони ж не досвідчені. Але досвід показує, що молодий, який хоче працювати, він доб'ється зовсім іншого результату, ніж досвідчена людина, яка не хоче працювати, і їй достатньо того фінансового навантаження, яке дає НСЗУ, навіть не заключивши той повний пакет, там 1800 чи скільки потрібно. НСЗУ доплатить. Я буду сидіти на 500 пацієнтів, да? А тут хлопцям потрібно і працювати, як на свій рейтинг, як на свою Додам. Ми намагаємося змінити систему. Це дуже важко, але це результативно. Давайте поміркуємо, що проходило до цього. Лікар сімейний знаходиться в районному центрі в відповідних умовах. За 60 кілометрів з Петрівці їде хвора людина. Їде в автобусі, в загальному транспорті. Приходить, сідає в коридорі, чекає, поки лікар поп'є чай, розкаже подругі, що було вдома, що було вчора. І він чекає. Чекає до 12 годин, а той зиває на нараду, а то ще там, що придумали. Місто, місто, місники. А в 12 годин їде автобус назад. Що робити? Прийдемо завтра. Результати на завтра маємо приїхати. А на завтра встигли попасти до лікаря. Але він дав направлення здати в аналіз, аналізи. А там вже автобус підійшов. Третій день їде назад. І проходить 3-4 дні. Він сам організм поборовся з цією хворобою. Або вже немає цієї ряду. Тому маємо змінити систему. Ми намагаємося змінити систему. Тому я кажу, що ми робимо ставку саме на тих людей, які мають до цього інтерес матеріальний, звичайно, нехай працюють, нехай заробляють це. Ми навіть, я за більше року не спросила, а що у вас виходить з зарплати? Мене це не інтересує. Понимаете? Но вони борються за своїх пацієнтів. Вони борються за своє уваження к себе. Вони борються за результат. Вони хочуть бачити свій результат. А власть, звісно, повинна допомогти. Морально, матеріально, не знаю, що як. От ми це і робимо на сьогоднішній день. Спасибо. Дякую вам. Що ще надати, коли ви прибудете до села? Більшість людей здається, що я не впораюсь, це важко, у мене немає досвіду. Але хочу сказати, що іменно в нашій громаді ви ніколи не останетесь наодинці. У нас є команда, яка вам допоможе. У нас є досвід, які захворювання, вперше все треба вам вивчити та знати. Це неотложна медицина, вона надається наперед. А в подальшому, якщо у вас є якісь питання, ви щось не знаєте, ви завжди можете запитати і завжди отримати відповідь на свої запитання. Також ми змінили систему фінансування. Якщо в місці гроші йдуть за пацієнтами, йдуть за сімейними лікарями та попадає в лікарню. В лікарні є ціла армія санітарок, секретарів, IT-відділ, є замістителі, і це кожна людина отримує зарплатню, яка тримається на лікарі. У нас більшість це виконує іменно комп'ютер і роботизована система. Комп'ютеру не треба платити, він не устає, він не хворіє. І тому гроші йдуть іменно для вас, для вашого побуту, життя, розвитку. Ви зможете насолоджуватися життям.
Чи кожна людина, яка працює в місті, може сказати, так, це те, що я хотів в своєму житті. Мабуть, не всі. Маю додати до цього, що є можливість попасти до команди Ілії Олександра. Вам не треба реєструватися як фізична особа. Вони готові забрати вас до своєї команди. Якщо хочете задати свій, задавайте свій. Тому такий момент. Що стосується лікарів вторинної ланки, теж сідаємо, відпрацьовуємо варіанти, як, що, де, коли, яка зарплата буде. Ми все готові це робити для того, щоб, перш за все, лікар відчував турботу і відчував матеріальну зацікавленість. Тому я розумію сьогодні, що держава встановила, що лікар має отримати не менше 20 тисяч гривень. Окей, отримує 60 і 70. Все. Справа така. Все в їх руках. Все в їх руках. Все в їх руках. Треба давати якісні послуги. Все заради цього. На це. Дякуємо вам, що ви не сприйняли. Так, дуже приємно. Дуже розраховуємо на вас, на керівництво, на студентів, що ми відпрацюємо. І ми отримуємо той результат, який ми очікуємо. Ми маємо лікарів, вони мають робочі місця і задоволені від того, що вони працюють в українській громаді. Дякую. Дякуємо. Що? Ми повинні мати місяць, що це не нам такого, не пропонуємо. У вас не приїздили.